в Часовому Яру, і якраз переходимо вже до нього. Тут все виглядає, якщо так можна сказати, набагато стабільніше, хоча росіяни намагаються лізти все одно на саме місто, пробують його оточити з двох сторін, називається взяти в Клещата, а зі сторони Богданівки вони пробують просуватися до Калинівки. Тут веде дорога з півночі до Часового Яру, якраз тут ділянка каналу Сіверський Донець йде під землю, ідентична ситуація і на півдні зі сторони Іванівського, але наголошую, воно не повністю окуповане, частина в сірій зоні, відповідно, контролю над цією трасою в окупантів немає, вони бігають ось тут по лісах і пробують перескакувати теж через Сіверський Донець, який йде там під землею, є сухопутний прохід шириною майже в 1 кілометр і лобова атака. З'явилося відео, де було зруйновано місто, зараз я його підтяну. От якраз ви зараз побачите ось цей міст, зруйнували його, ворог далі там вже немає просування, пробували навіть робити насипи, бачите, вантажівками, вантажівку теж спалили. Важка зараз ситуація в Часовому Яру, ось так виглядає тепер місто, повністю все в попелі, все в диму. Черговий російський терор на чергове українське місто. Недавно вони публікували у себе кадри, як зараз виглядає Бахмут. Місто повністю теж зруйноване. І вони якби цим гордяться, тому що все, що може принести Росія, це тільки руйнування. Власне, якщо говорити про ділянки фронту, в принципі, по всіх ми з вами пройшлись, а далі я хочу перейти до західної допомоги, зокрема, про підсилення нашої протиповітряної оборони, тому що є дуже хороша новина, вона прийшла з Італії. Перше за все, це в переліку система «Сампті». Минулого року такий перший комплекс ми отримали від спільної передачі Франції і Італії. Там одні надавали радари, інші пускові установки. І, власне, вони працювали разом над розробкою цього комплексу. Туди входила Італія, Франція і ще Німеччина. Розробляли його ще з 88-го року. І вони якраз «Сампті» замінили старіші системи, це «Ховк» і «Круталь». А якщо ви знаєте, вони теж працюють на захисті нашого неба, теж в Україні, збивають крилаті ракети, але «Сампті» – це вже, можна сказати, найсучасніша система протиповітряної оборони. Власне, і вона може збивати балістичні ракети, в них дуже хороші показники, дальність ураження балістики до 35 кілометрів на відстані і висота в 25 кілометрів, нічим не гірше від «Петріота», в «Петріота» там дальність на 40 і висота теж в 25, а от якщо говорити про аеродинамічні цілі, це літаки, гелікоптери, ракети російські, надзвукові і дозвукові, вони збиваються взагалі на відстані в 100 кілометрів. Тобто чудові характеристики, пускова установка, якраз ви зараз і бачите, вона оснащена ракетами «Астер-30», а сама ракета складається з двох частин, там розгінний блок відкидається і, відповідно, сама вже бойова частина на значно більшій швидкості летить до цілі. Швидкість там 4,5 махи, більше 5000 кілометрів в годину. Високоманеврна, насправді, ракета, перехоплює надзвичайно швидкі мішені. І окрім цього, «Сампті» наводиться, має чудовий радар. Зараз я його спробую знайти на цьому, от він там крутиться. Чудовий радар, надзвичайно розумний, називається він Tails Arabelle, і він якраз може ідентифікувати своїх і чужих, розрізняє взагалі 130 цілей, працює по 10 одночасно, і це справді один з найкращих радарів. І що важливо для обслуговування «Сампті», всього цього комплексу достатньо 14 осіб, бо, до прикладу, для «Петріота», для батареї там потрібно значно більше, десятки і десятки, може бути і близько 60. Тому чудово, що ще одна така система приїде до нас, вона вже буде
Другою, по ідеї, в одну пускову завантажується 8 ракет, і вони якраз з командного центру після вказівки розлітаються одним залпом всього за 10 секунд, максимально швидко. І, до речі, цю Сампті ми отримаємо з території Словаччини. Вона там стояла на обороні їхнього повітряного простору. Тому чудово, що нарешті розуміють, що Україні набагато потрібніше охороняти свої повітряні кордони від російської авіації, від російських ракет, від російських шахедів і так далі. Друзі, таким був військовий огляд на сьогодні. Зустрінемося з вами вже завтра, тому не прощаємось, бережіть себе.